Congratulations, Prime Minister. Nice to see you. Thank you, sir. Thank you very much. Незважаючи на те, що поки що у нас іде війна, Україна зацікавлена в розвитку наших двосторонніх відносин. Вада айдан антахи захасил фусал ва мунакаша аль-машаріа аль-ваайда фі маджилят мухталіфа фі ітар фір аль-алакада фарія. Щодо закінчення війни. Там бітатвір авалакат фунаїя ма джумурі л'Ірак.